Нетверезий чоловік, спілкуючись зі співробітниками Державтоінспекції, намагався підірвати гранату РГД-5. На щастя, інспектори його вчасно зупинили. Під час патрулювання міста Нова Одеса увагу працівників ДАІ привернув легковик іномарка, який підозріло рухався центральною вулицею. Правоохоронці подали водієві жест про зупинку, однак той його проігнорував та спробував утекти. Втім, невдало. Під час спілкування з чолов'ягою з'ясувалося, що він керував автівкою у стані алкогольного сп'яніння. Йому запропонували пройти алкотест та проїхати до медустанови, на що затриманий почав погрожувати, що підірве правоохоронців. Та схопивши з переднього сидіння гранату РГД-5, намагався вставити запал. Завдяки швидкій реакції працівники Державтоінспекції роззброїли нетверезого чоловіка та врятували життя не лише собі, але й випадковим перехожим. На місце була визнана слідчо-оперативна група Новоодеського райвідділу для дальнішого розбирательства. На водителя було составлено адмінпротокол по статті 130. На даний час розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Карного кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами», згідно якої передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.